Частина друга. Розказана знову таки Павлушею Завгороднім, незнайома з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ другий. Випадок у метро, космонавт, конфлікт з київською міліцією. Ми приїхали до Києва на цілий місяць у гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не бували в Києві, бували ява один раз, а я аж двічі. Але тоді уперше ми були всім класом на екскурсії, усього лише два дні, а вдруге, я був сам без яви. То було, звичайно, не те, зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, якої не можна розділити з найліпшим другом, то не повна радість і навіть не піврадості. А якась четвертинка. Отож, не дивуйтеся, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, з чого вони починають правильно з Хрещатика, так уже заведено. Ви злазите з поїзда, заносите свої чамайдани у квартиру і ноги механічно несуть вас на хрещатик, навіть не питаючи вашого дозволу і бажання. Тітка ледве встигає гукнути вам на вздогін. Глядіть же, не загубіться, і на далі ви вже не чуєте. Через 20 хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли хрещатиком. Що я сказав, йшли? Ні. Ми пливли, ми линули, ми викроковували гордо і урочисто, як на параді. По хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав до Києва. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на хрещатик, стає ніби іншою людиною. Усі на хрещатику здаються якимись радісними та святковими, і напрочуд чемними, увічливими, і всі всміхаються. Хоч ідуть люди по хрещатику щільно, як у черзі, майже притулившись одне до одного, але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, ударив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком, вибачте, усміхнеться та йде собі далі. Хороші люди на Хрещатику. Треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, хрещатик, По радіо на свята завжди так кажуть По -під берегом, на тротуарах люди посередині на бруківці машини. І так як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини, кожному своє. І щоб одне одному не заважати, навіть переходи під землю поховали. Такий же нахрещати кулат, любо глянути. Легше в нас під воза вгнатися, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом з тротуару, як Пилип з конопель, вирвався на середину вулиці просто під машини, огрядний і лисий дядько в темних окулярах з фотоапаратом через плече. І наче без штанів у самих трусах, тільки по гудзиках ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, шорти називаються. З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, укриті густим чорним волоссям товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз цюр наче з під землі виринув молоденький струнки міліціонер з іхвацько підкрученими вусиками. І голоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і під тюбцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки усміхнувся і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня, хоча інтурист був удвічі старший за міліціонера. О, бачив, гордо сказав я. Думає, мабуть, якщо приїхав з якогось там Лондона чи Ріо де-Жанеро, то можна тут швендяти де хочеш, Зуськи, лізь голуби під землю, як усі люди. Потім я вас захоплено глянув на молоденького, симпатичного міліціонера та сказав: Ти знаєш, Павлуша, а все ж нема у світі лучше, як бути міліціонером. По-перше, благородно, борешся з усілякими злодіями, бандитами та хуліганами. По-друге, усі тебе поважають, а коли треба, і бояться. По третє, цікаво, не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти? А я льотчиком, уперто сказав я, ти ж знаєш. Як хочеш, сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професії, як циган коней. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання, завтра він геолог, післязавтра директор контфабрики. По три кілограми барбарису на день можна їсти. Тоді футболіст київського Дінамо, тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресирувальників хижих тигрів, барсів і ягуарів. А сьогодні, бачите, міліціонер. Я ж ні. Я у коту вирішив, що в першому класі, що буду льотчиком, так і досі держусь, не схибив. Навіть дід Салимон сказав недавно ти диви, яке вперте, мабуть, таки буде льотчиком. Цей слинько, хай би його муха вбрикнула. Хіба що іноді я не витримую та ненадовго пристаю до яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб залишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на конфабриці, що возить літаком Барбарис. Але цього разу я від комбінації утримався, бо не уявляв собі льотчика міліціонера. Кого ж ти в повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Нехай уже цього разу залишуся я просто льотчиком. Пливемо ми линемо, викроковуємо хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, подібні до величезних кахлями обкладених груп. Один на одного громадяться угору на Печерсклузі. Ліворуч у нівірмах, склом на сонці виблискує, далі Здоровенецька десятиповерхова міська рада. Скільки ж то в ній людей радиться, така велика. Десь за міською радою вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Оце висота нічого вищого у світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися, не те, що на наші груші, не тільки б. Не стягли, не догукалися б ніколи. Далі на тлі неба круглі з хрестами бані вимальовуються колишній костел. Після міськради за вулицею Прорізною Хрещатик завертає праворуч і, порозсувавши будинки далі від себе, наче збирається крикнути Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро. Утикається на європейській площі у філармонію, і через ту філармонію в Дніпро не пірнає. Та після вулиці Прорізної ми Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро. Не змовляючись, ми, як по команді, одночасно повернули до входу в метро. На нас одразу війнула свіжістю та якимсь особливим метрівським запахом. Хоча контролера десь не було, і проходити між спеціальними тумбочками, де горіли привітні слова кіньте 5 копійок, були гостинно відчинені, проходити зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніше це роби, ми вже раз пробували. Хоч би як швидко ти біг, ще швидше за тебе з тумбочок вискакують навперейми спеціальні держаки, і ти гепаєшся на них пузом. Отож. Ми інтелігентно наміняли в касі п'ятаків. Кинули та пройшли. Які ж ми в культурні і благородні, з гордістю подумав я, коли б я дурний знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина поляничко, зненацько вигукнув Ява, давай доженем. І тільки я встиг роззявити рота, га, де, як він уже дріботів по екскалатору. Поперед нас стояв на ескалаторі величезний опасистий дядько з кошиками, клумаками ще й з новісінькими ночовками в руках. Видно, попродав на базарі крашанки або що, накупив краму і їхав на вокзал. За кілька метрів нижче від дядька стояла струнка, мальована дівчина з височенною, подібною до купиці сіно зачіскою, справжнісінька тобі кінозірка. А ще нижче від кінозірки їхав міліціонер, справді дуже зі спини схожий на старшину поляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили всім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б з ним знову зустрітися і побалакати, особливо яві, який від сьогодні готується міліціонери.